Акції, ви знаєте, що входимо ми в Києву, скрізь розвішені плакати, дуже красиві. Французька весна, я був Оксана, вона більш детально розповість. В Києві проводяться акції, і ми, звичайно, дуже вдячні Даніелю, що він прийшов сюди, і Оксані, що вона організувала. Тому що у нас теж є науковий інтерес, і нам було б цікаво послухати, якщо це, крім щось буде там і таке вже глибше, професійніше, крім популярного викладення, то значить, це буде добре. Да? Тому я слово Оксана, може трошки розповість, да? Я хотів би привітати Даніеля у цьому будинку. В наступному році буде 175 years. This is building. In next year. Тому ви приїжджаєте в наступному році, в травні місяці. З доповіддю про астероїди. Окей. Все окей? Спасибо. Ми обмінялися, я Даніелю дав таку нашу монетку. 165 років, це було 10 років тому. Але вона має там все, що є, там з одного боку меридіанний круг, меридіанне коло обсерваторії, а з іншого боку будинок обсерваторії. Тобто він вже знає, він буде знати, як її. Всім ще раз добрий вечір. Мене звати Оксана Назо. Я представляю сьогодні тут одночасно дві інституції, Французький інститут в Україні, які зараз проводять велику акцію по всіх містах України. І, зокрема, звичайно, найбільше вона відбувається саме по масштабності в місті Києві, це французька весна. І в рамках французької весни відбувається дуже багато заходів культурного спрямування, а сьогоднішній захід, він у нас частково направлений на культурне, звичайно, спрямування залишається, але більше все ж таки покриває і наукову складову. Цього року наша весна, вона вийшла поза межі культурних обмінів і перейшла і на наукові обміни. І в рамках цієї зустрічі, як сказав, вже було сказано, пан Даніель Гастрофель робить презентацію. Вчора він її зробив в місті Харкові, і сьогодні це буде презентація у Києві для киян. Наприкінці, я думаю, нашої зустрічі ще скаже невеличке слово представник посольства Франції в Україні, а це ще з наукового та університетського співробітництва, який, на жаль, не зміг приєднатися до нас на початку зустрічі. А далі я передаю слово Даніелю. Перепрошую відразу, я не є професійним знавцем галузі астрономії, буду намагатися перекладати якомога краще. Якщо у вас будуть якісь запитання, не вагайтеся, ставте, щоб я уточнювала і якнайкраще вам доносила інформацію. Merci pour cette introduction, merci pour l'invitation, je note pour l'année prochaine. Et merci aussi de me donner l'occasion de faire cette conférence ici à l'Observatoire de Kiev en relation avec l'Institut français d'Ukraine. Доброго дня, дуже вам вдячний за прийом, за запрошення на наступний рік, мені дуже приємно і дуже рада, що я маю можливість сьогодні тут зробити цю презентацію. Très bien pour faire le lien entre les sciences et la langue et la culture française. І мені дуже приємно все ж таки взяти участь в такому масштабному заході і зробити цей зв'язок між наукою та культурою. Et puis l'effort
international qu'on a entre nous, entre collègues, pour faire progresser la science. І також, скажімо так, підкреслити той міжнародні, скажімо так, зусилля, які роблять всі колеги астрономи для того, щоб допомогти розвиватися астрономії як науці. Donc je suis Daniel Estrofer, astronome à l'Observatoire de Paris. L'Observatoire de Paris qui a fêté ses 350 ans il y a 2 ans. Отож, я Даніель Хестрофер і представляю обсерваторію міста Парижа, обсерваторію, яка десь 2 роки тому відсвяткувала 350 років. Fin du XVIIe siècle, et donc toujours en activité, avec des activités de recherche. J'ai beaucoup de collègues qui collaborent aussi avec les astronomes ici à Kiev, ou moi-même avec des collègues à l'Observatoire de Kharkov. Тож лабораторія, яка була створена наприкінці 18 століття, і яка досі проводить дуже багато різних співробітництва як у Франції, так і на міжнародному форматі. І, зокрема, дуже багато співробітництв відбувається з колегами з України. Я, наприклад, співпрацюю з Каліфорнією. Aujourd'hui, je vous propose de faire un peu un survol du système solaire et de parler plus particulièrement de certains des objets du système solaire que sont les astéroïdes et encore plus particulièrement les astéroïdes qui vont passer proche de la Terre, de voir les caractéristiques des risques liés à ces objets. Тож сьогодні я хотів би з вами трошечки так зануритися в сонячну систему, вивчити, якби трошечки роздивитися різні маленькі тіла, які знаходяться в цій системі, і, зокрема, роздивитися астероїди та навколоземні астероїди. Alors on va commencer, on va faire peut-être un petit rappel pour ceux qui le savent moins une vision du système solaire. Donc au centre de ce système, vous avez notre étoile, le Soleil. Тож для того, щоб трошечки для всіх і всім було зрозуміло, згадаємо про те, що таке сонячна система. На цьому слайді ви можете побачити, якби що сонячна система має своє сонце, це наше сонце, свою зірку, вибачте, наше сонце. Puis ensuite, en s'éloignant, donc avec des températures de plus en plus froides, on a ici les planètes rocheuses ou telluriques. І потім, все більше віддаляючись від зірки, знаходяться планети по своєму віддаленню, все менше, які нагріваються все менше відповідно. Les planètes gazeuses, qui sont bien plus importantes en taille et en masse. Et donc, les petites, c'est pas je n'ai pas trop Les planètes rocheuses, telluriques. Гарячі планети чи як сказано? Земної групи. Земної групи, хорошо, у нас земна група. А далі планети газової групи. Géantes ou gazeuses, qui sont faites de plus de gaz. Планети, які роблять... Земної групи. Et Ні, то земля. Нет, ну это тоже... Смотрите на слайд. donc on les appelle aussi les planètes géantes, parce qu'elles sont bien plus grandes, mais elles contiennent plus de gaz aussi que les planètes rocheuses. І отож вони, крім того, що вони гігантські, називаються ще газові планети, тому що вони виробляють навколо них є багато газу. Et on voit aussi, par exemple, entre ces planètes rocheuses et les planètes géantes, une ceinture d'astéroïdes, de petits corps, donc, qui orbitent autour du Soleil entre Mars et Jupiter, la ceinture principale d'astéroïdes. Тож між планетами Землі, так? Земної групи, між планетами земної групи і планетами гігантськими знаходиться пояс астероїдний, який ви можете побачити. Et aussi au-delà de Neptune, une autre ceinture de petits corps, aussi astéroïdes, les transneptuniens. І отож, за Нептуном ви теж можете побачити інший пояс маленьких тіл, яких я теж називаю астероїдами, які називаються транснептунські. Et nous venons aussi du confin du système solaire, nous avons des comètes qui peuvent rentrer vers les régions internes du système. І, скажімо так, на околиці за межами сонячної системи ми можемо побачити комети, які в якийсь момент можуть перетнути ці кордони і увійти в сонячну систему.
Donc on va s'intéresser un peu à ces objets, astéroïdes, comètes et autres petits corps. Тож сьогодні ми розглянемо детальніше саме маленькі тіла, які знаходяться в сонячній системі, астероїди чи комети. Alors les comètes sont connues depuis la nuit des temps, parce qu'elles sont visibles à l'œil nu et assez caractéristiques. Elles sont assez brillantes pour qu'on les voit à l'œil nu. Et vous avez même là une reproduction déjà ancienne, 11e siècle, la tapisserie de Bayeux, où on voit un dessin figurant une comète qui passait dans le ciel à cette époque. Тож, що стосується такого маленького тіла в космосі, як комета, це відомий об'єкт з дуже, скажімо так, давніх часів. Так, наприклад, ви можете побачити, що на гобеленні 11 століття вже зображувалися комети, тому що це, скажімо так, об'єкти, які можна побачити неозброєним оком, без застосування якого приладу. Donc visibles à l'œil nu comme les planètes Mars ou Jupiter. Et après, avec les instruments arrivant, la découverte d'instruments, vers la fin du XVIIe siècle, c'est une première observation, découverte d'une comète, donc déjà moins brillante, mais à l'aide d'une lunette astronomique. Тож також неозброєним оком можна побачити великі планети, такі як Марс чи Юпітер, а вже в 1680 році з відкриттям першого телескопа змогли побачити комети, які були настільки яскраві. Et donc on continue un peu dans cette historique. Au début donc, du 19e siècle, 1801. C'était d'ailleurs un 31 décembre. Notre astronome italien Piazzi a passé le réveillon, a observé le ciel et il a découvert un autre objet, le premier astéroïde ou petite planète. À l'époque, on les appelait petites planètes ou Malik planète en russe. Et on voit ici là, une peinture qui montre Piazzi qui indique dans le ciel Cérès qu'il avait découvert. У 1801 році, якраз напередодні року, астроном Піаці, італійський астроном, провів свою ніч у спостереженні за небом і зміг відкрити новий астероїд, якби так звані маленькі планети. Et un peu plus tard, encore fin de ce siècle, première découverte d'un astéroïde géocroiseur qui orbite plus proche de la Terre. J'ai peut-être oublié de le dire tout à l'heure, mais on a aussi certains astéroïdes qui vont orbiter proche de la Terre. On verra ça plus tard. Тож я забув вам зауважити на попередньому слайді, що також є, крім астероїдів в поясі, є такі астероїди, які називаються навколо Землі, які наближаються по своїй орбіті саме до Землі. І от в 1898 році вже було відкриття першого астероїда саме навколо Землі. Et donc aussi le nom de cet astéroïde, 433, bon, ils ont tous un numéro, mais le nom Eros, c'est aussi un des premiers astéroïdes qui ne porte pas un nom féminin lié à la mythologie grecque. Avant, tous les autres astéroïdes, on leur donnait un nom de personnage féminin de la mythologie grecque, comme Cérès, Pallas, Junon, Vesta. Тож цей навколоземний астероїд ще відомий тим, що це перший, в нього є його порядковий номер 433, але він перший також має назву не пов'язану з жіночими ім'ями, з грецької міфології, а має назву чоловічу. Він називається Ерос. Donc là, bon, je n'ai pas représenté une lunette, mais tout le monde peut voir à peu près comment fonctionne une lunette ou un télescope. Mais ici, vous avez à gauche donc, une photo, comme on voit à l'œil nu, et les étoiles. Bon, il y a un arbre et puis une comète, où on voit bien la queue et la coma de cette comète, donc très, très caractéristique. Et à droite, on voit donc là des clichés pris avec un télescope. Тож я сьогодні не представлятиму вам, як працює сам телескоп, я думаю, це всі плюс-мінус розуміють гарно. І на цих двох зображеннях ви можете побачити, що ліворуч це зображення, яке показує, як ми неозброєним оком можемо побачити зірки та комету. На фотографії це гарно видно. А з іншої сторони вже
зображення показує, яким чином видні ці маленькі тіла в телескоп. Donc, image déjà plus récente, hein, ça date de là, 2015, où on voit donc, alors c'est des observations faites avec un télescope et derrière ce télescope il y a des caméras comme vous avez sur vos smartphones ou sur vos appareils photo numériques, des caméras CCD. Vous allez peut-être en visiter ici la prochaine fois, ça vous viendrait. Тобто це досить нове зображення, яке було зроблено у 2015 році. Це спостереження, які велися через телескоп, до якого була наближена не людина, а позаду нього була спеціальна камера в смартфонах, і яка знімає відповідно все, що відбувається на телескопі, все, що видно, відображається в телескопі. Donc là on observe une région très petite du ciel et on voit à nouveau des étoiles. Ici, et on voit aussi une espèce d'étoile, un objet qui bouge. Hein. On a 3 clichés qui sont représentés à un petit film qui montre les positions de notre astéroïde au cours du temps. Et vous voyez là le temps défilé. Donc, sur quelques secondes, l'objet se déplace dans le ciel par rapport aux étoiles. Це ж на цьому зображенні зображується дуже маленький відрізок, маленька площа, космічного простору, і ми бачимо, що знову ж таки є статичні ці зірки, і є одна зірка, яка пересувається досить швидко, і нижче ви можете побачити якби кількість секунд, які проходять при пересуванні цієї зірки, і ті 3 позиції ви можете побачити на цьому відрізку, якби наскільки швидко вона пересувається, це і є астероїд. Donc c'est grâce à ce mouvement qu'on détecte ces objets et qu'on sait que ce sont des astéroïdes bien plus proches de nous que ne le sont les étoiles. Це саме завдяки цьому руху, який можна побачити і спостерігати в телескоп, ми розпізнаємо те, що це не зірки, а саме астероїди, які набагато ближче знаходяться до Землі, ніж зірки. Au départ, on appelait ces objets avec Cérès, première découverte, une petite planète, parce qu'on s'imaginait à trouver encore des planètes entre Mars et Jupiter, et après on a trouvé de plus en plus de ces petits objets, et c'est aussi, on va dire, leur forme, hein. Ce sont des sources ponctuelles qui ressemblent à des étoiles, qui donnent ce nom d'astéroïde, hein, qui vient du grec, avec le suffixe oïde pour une forme d'étoile, astère. Отож, оскільки формою, скажімо так, на початку, коли тільки відкрили астероїди, їх і називали маленькими планетами, тому що людство вважало, що між Юпітером і Марсом є ще інші планети. І якби, оскільки вони нагадують зірки, з часом їх назвали астероїди, що з грецькою перекладається кастра зірка, і суфікс «оїд» означає, що це схожі на зірки. Semblable à une étoile. Et si on se rapproche de ces objets, alors là je ne représente même pas le plus grand Cérès, vous avez une autre planète naine Vesta et quelques clichés, des photos prises par des missions spatiales d'autres astéroïdes. Отож, тут на цьому слайді ви можете побачити різні астероїди. Якби я вам ще раз не буду представляти, це Церес, про який ми казали раніше відкрити перший. Це астероїд Веста, що має назву, і різні інші астероїди в розмірах і формах, в яких вони бувають. Je peux peut-être faire une petite parenthèse, dire qu'en 2006, on a revu un peu la définition de ces objets avec l'introduction de la notion, la définition de planète naine. Donc ce sont des objets qui sont un peu plus gros que ces astéroïdes, comme Vesta, Cérès ou Pluton, sont des planètes naines, et les autres, on les appelle des astéroïdes. Тож, в 2006 році було трошечки переглянули номенклатуру, і було вирішено, що є астероїди, і також трошечки більше за астероїди, такі як Церес чи Веста, чи Плутон, це будуть вже карликові планети, які все ж таки будуть називатися планетами, а все, що менше їх, вже називаються астероїдами. Donc vous voyez que les autres sont quand même déjà bien plus petits, hein. Celui-ci, on ne le voit même pas apparaître ici sur cette image. Et retenez donc par exemple la taille de 21 Lutetia.
І те, що ви можете тут побачити, що розміри астероїдів абсолютно різні бувають, і найменші, які тут представлені, його навіть і не видно, ну, крім того, що зазначено, що він там є. І, наприклад, тут найбільший з астероїдів 21-ї Лютісія, qu'on retrouve ici. Donc là, c'est le plus gros sur cette image. Il fait une яку vingtaine ми de можемо ще раз kilomètres, побачити тут. 200 kilomètres. Et vous avez après d'autres images prises à nouveau par des missions spatiales, d'autres astéroïdes et de comètes. Ці 200 кілометрів. Oui. Отож, Ну, це цей перший астероїд найбільший, він десь, ну, найбільший, я маю на увазі на цьому зображенні, він приблизно 130 кілометрів йде в діаметрі, і інші астероїди набагато менші, а також найменше це комети. Et en particulier cette comète qu'on appelle Chury, pour Churyumov-Gerasimenko, qui a été visitée récemment par la sonde Rosetta. Комета Чулюмова-Герасименко. Що? Комета Чулюмова-Герасименко. Так, і ця, ці комета Чулюмова, і це він був... Сотрудник. Да. Ні, я знаю, що Чулюмова вас працює. Якби ця комета була названа на честь Чулюмова, я так розумію, що він її відкрив. Чулюмов Герасименко. І Герасименко. Pour nous, c'est plus facile de dire Chury. І в Європі, в Франції Ну, його ми вивчили що, як Є Чулюмова. Лімова. Это Чулюмов. Я його бачила на старенькому, таким не бачила. Ну. Et donc d'autres objets aussi très petits comme Itokawa là, qui fait 500 mètres de taille, qui a aussi été observé par une mission spatiale japonaise. Тож посередині ви можете побачити астероїд Ітокава, який 500 метрів розміром, і його досліджували з супутників Hayabusa. Супутник чи стація міжпланетна, яка досліджувала цей астероїд, називалася Hayabusa. Et donc des formes très diverses, des surfaces aussi très diverses avec des gros cratères ou avec des rochers qui restent en surface. Тож ви можете побачити, що всі астероїди між собою відрізняються один від іншого, є з великими кратерами і з формами, які трошечки якби, не є колоподібними, і також є з такою кам'янистою поверхнею. Et d'autres des formes bilobées comme on voit ici ou sur d'autres comètes. І інші форми трошечки, скажімо так, De l'homme, de sphères attachées les unes aux autres. Сферичні і прикріплені один до іншого. Et on continue, un peu d'actualité récente là, pour les prochains transparents, avec une observation qui a été obtenue à nouveau par une mission spatiale il n'y a pas bien longtemps, au début de cette année, en janvier, avec la mission New Horizon qui a passé rapidement à côté d'un des transneptuniens les plus lointains qu'on ait visités. Тож і тут ви можете побачити вже спостереження, які теж здобули завдяки супутникам чи міжпланетним станціям, не знаю, як краще українською казати. Космічним апаратом, краще, добре. Космічним апаратом. Тож це було зроблено дослідження нещодавно наприкінці 18-го, початку 19-го року. І в пояс, так розумію, астероїдів транснептунських. Et on voit Нептуновым. Транснептунський. Транснептунum, c'est pour moi, c'est pour moi. j'apprends aussi. Et on voit la sonde donc, se rapproche à une assez grande vitesse, 15 km par seconde de notre objet. Et donc la distance change rapidement et on voit donc la résolution devient bien meilleure lorsqu'on se rapproche de cet objet. Тож, коли цей апарат насувається чи наближається до астероїду, ми бачимо, що якби йде відозмінення самого астероїда і ще і якби фокус покращується завдяки цьому наближенню. Et donc voilà la meilleure image, la meilleure résolution qu'ils ont pu obtenir et on voit à nouveau un objet assez surprenant et qu'on essaie de comprendre comment il a bien pu être formé, éventuellement peut-être même
ce bloc a pu se déplacer, était ici auparavant, est venu là. Voilà. Il y a encore beaucoup de questions sur lesquelles il faut travailler pour comprendre ces objets. Тож праворуч ви можете побачити найкраще зображення, яке завдяки цьому апарату космічному було отримано. І знову ж таки ця форма досить дивує, яким чином таке тіло могло бути сформоване. Тобто відразу вчені вони починають проводити якісь дослідження навколо цієї теорії, яким чином воно формувалося, яка частина до якої приєднувалася і внаслідок чого. Autre actualité, comme c'était un peu le thème des couleurs, on a rajouté un peu quelques transparents aussi pour rappeler les couleurs. Alors, j'ai pas ici rajouté un spectre de manière générale, mais on peut voir une manière de comprendre les couleurs ou la lumière qu'on voit, c'est de regarder le spectre de ces objets. Et le spectre va couvrir une large gamme de longueurs d'onde. І отож, оскільки цьогорічна французька весна пов'язана з кольорами, пан Даніель трошки додав, скажімо так, до своєї лекції питання кольору також. Тож ці астероїди теж, тут немає не представлено, скажімо так, нормального спектру, але все ж таки при вивченні різних цих тіл і астероїдів можна побачити, що спектр охоплюється дуже великий по кольорах і по довжині хвиль. Donc on peut très bien faire des observations alors ici vous avez en termes de longueur d'onde les valeurs correspondant, on va dire, au spectre. Donc, par exemple, éclater la lumière avec un prisme dans le visible. C'est compliqué. Mais on va aller très vite. Je pense que. Je saisis pas. Oui. Et donc là, on a ce qu'on appelle les longueurs d'onde. Plus on est à gauche, plus on va vers le bleu. Тож тут ми бачимо довжину зонтів, і якби коли ми йдемо ліворуч, вони стають більше, набувають синій колір, і якщо праворуч, вони набувають червоний. Et plus on va vers la droite, plus on va aller vers le rouge, puis l'infrarouge, et ensuite les ondes radio. Переходити до інфракрасних і до радіохвиль. Donc il faut aussi d'autres instruments pour observer nos objets célestes, voire même des radiotélescopes, qui sont comme des antennes radar, pour observer ces objets. Тож інколи використовуються незвичайні телескопи, де ми можемо побачити щось в просторі, а також радіотелескопи, щоб вже на більш великих дистанціях спостерігати за цими тілами в іншому вимірі. Et nous, en particulier avec les astéroïdes, on reste plutôt dans le domaine du visible avec nos télescopes classiques. Visible, ça veut dire qu'on peut voir avec nos yeux. Але ми залишаємось, тобто я проводжу дослідження саме з звичайними телескопами, з якими ми користуємося, щоб дивитися неозброєним оком просто в телескоп, і де залишаються ці астероїди видні. Alors, et on utilise souvent des filtres, différents filtres qui vont changer un peu la couleur des images qu'on va avoir, et c'est représenté ici différents types de filtres qui montrent qu'on va prendre qu'une partie du spectre. Alors ici vous avez le spectre des étoiles, notre Soleil, on voit bien qu'il y a une grande partie dans le visible, une autre étoile, Vega, et encore une autre étoile ici. On voit qu'elles vont émettre plutôt vers le bleu ou vers le rouge, ou vers des parties plus thermiques, et notre Soleil a une grande partie pour ce qu'on appelle la partie visible. Тож, астероїди, які звичайними телескопами дивимося, вивчаються, теж використовуються спеціальні фільтри, які допомагають розглянути ці об'єкти в різному кольорі, а нижче повертаючись до цієї кольорової картинки, там ми можемо розглянути ці різні зонди, різні хвилі, вони нам демонструють якби різні зірки. Синього кольору це Вега, зеленого кольору це Сонце, і червоного кольору я не почула і не бачу. Le rouge, c'est une autre étoile qui a le joli nom de, là c'est une M, une étoile de type M, type M5. І червона, тож це зірка з гарним ім'ям, зірка типу М5.
Bon, tout ça pour dire que si on se rappelle un peu les images que j'ai montrées tout à l'heure, celle-ci, Yes. Explain something. on voit ces images-là, les objets apparaissent gris, hein, ils ont tous la même couleur, plutôt gris. Et celle-ci, par exemple, on voit déjà, on a pu changer un peu cette couleur parce qu'on a combiné 3 images obtenues par 3 filtres. C'est comme ça qu'on arrive à donner des couleurs à ces objets. Un peu comme vous pouvez le faire sur des images sur ordinateur en changeant par exemple les couleurs fondamentales ou autres RGB, Red, Green, Blue. On arrive aussi, à partir de ces 3 filtres, à changer la couleur de l'objet. Тож на попередніх снімках ви бачили, що всі астероїди залишаються скоріш сірого кольору, тобто не мають кольору, і завдяки використанню різних фільтрів ці тіла набувають кольору. І так, наприклад, тут же на фото ви можете побачити, що у астероїда трошечки такий жовтуватий відтінок. І це досягнуто завдяки тому, що використовувалося фіолетовий, зелений і інфракрасний фільтр. Pour la petite histoire aussi, cet astéroïde-là, Gaspra, c'était le premier astéroïde photographié avec une sonde spatiale qui allait vers Jupiter. Et on s'est rapproché de cet objet. C'était la première image grandeur nature d'un astéroïde. Avant, c'était un point dans le ciel. Maintenant, on voyait que c'est un petit monde déjà lui-même. Цей астероїд Гаспра, він відомий тим, що це був перший астероїд, який було сфотографовано на справжньому розмірі саме космічним апаратом, який наблизився до нього і зміг його якби засняти. Ok, donc, et puis pour rappeler aussi les astéroïdes, comme les planètes, un objet du système solaire, ils n'émettent pas la lumière eux-mêmes, ils ne font que réfléchir la lumière du soleil. Отож, що стосується астероїдів, як і інші об'єкти сонячної системи, вони не продуцюють самого світла, вони тільки можуть віддзеркалювати світло. Et donc là, on a une représentation à nouveau là, en fonction des longueurs d'onde, le spectre de l'objet, en particulier le spectre du soleil. Hein, et on voit donc ces parties-là, c'est la partie visible. On voit le spectre du soleil qui est le plus important là, c'est là qu'on a le plus de flux de lumière. Et à gauche, par exemple, ça va être les ultraviolets. Тож тут представлений цей спектр, скажімо так, сонячних променів. Найбільш видимі це ті, що жовті на, скажімо так, самому верху зображені. І саме внизу це будуть Ultraviolets. Це ультрафіолетові. Et en rouge, c'est la partie du spectre du soleil qui nous arrive sur Terre. Donc,